Районний етнографічний музей «Лемківська садиба», що знаходиться на території Парачинської об'єднаної територіальної громади в селі Зарічево, створений в 1985 році. Як розповідає його куратор, за цей час музей здобув неабияку популярність, як серед закарпатців, так і іноземних гостей. Часто сюди навідуються із науковою метою. Часто приходять відвідувачі, приходять екскурсії, а приходять і поодинокі туристи. Люди збираються по троє, по четверо, люди, які цінують тут. Багато приїжджає науковців, багато наукових робіт пишуть. Зараз були дві дівчата із Лежайського повіту, із Польщі, писали побут, речі описували речі домашнього вжитку наші лемківські. Музей – це автентична лемківська оселя, яка була збудована в 1902 році. Розташована вона на пагорбі, оскільки в давнину люди намагалися вберегти своє господарство від раптових паводків, тому селилися вище від річок. На відміну від експонатів краєзнавчого музею, лемківська садиба унікальна тим, що практично не змінилася. Це автентична хата. Її як поставили на глину, так вона стоїть. Вона не стоїть на цокольній основі. А ці вже хати і в обласному музеї. І я, наприклад, у Львові була, у Києві по цих скансенцях. І ці вже хати поставлені на цокольну основу. А це глиняна долівка, така, як має бути. І я знаю, після цього ремонту, що ми зараз зробили, я думаю, що вона ще років 20 повинна простояти. Наразі музей переживає не найкращі часи. Фінансування для утримання садиби недостатнє. Тож місцеві ентузіасти та працівники музею намагаються власними силами підтримувати музей. Виправити ситуацію прагнуть і в Перечинській об'єднаній територіальній громаді, яка має на меті взяти музей на баланс від районної адміністрації з подальшою можливістю передачі його обласному управлінню культури. Лемківська садиба буде передана із балансу відділу культури Перечинської державної адміністрації на баланс Перечинської міської ради з подальшою передачею її в краєзнавчий музей міста Ужгород, тобто на управління відділу культури. Вони хочуть його забрати, і я думаю, що подальше фінансово його так розвиток буде більш дієвий, бо будуть там займатися якби і професіонали тої справи музейної, і відділ культури області, і управління культури, я думаю, більше буде виділяти коштів. Кажуть, в такий спосіб намагатимуться дати нове життя садибі, маючи сподівання на задовільне фінансування.